we coming with slugs. Peep the whole scene and whatever's going on around me. Brain kinda cloudy, smoked out. Feel the words gone when I was broke. I had to hustle till dawn. That's when the sun came up. It's only one way up. Hold your head, stay up. To all my niggas, get your paper. You know I'm all about that bass. Ярик, ти взяв алкобой з собою? В город поехали. Да, в этот раз он в отпуск. Я поехал, я поехал через это. На замену есть Через, такое. Змея Вот, мы кричит. оттуда выехали, а мы Нет, отсюда Покажи, выехали. який ти наш Ярик. Я поехал через... Так, оно ты там. Я не хочу. Вано, ты будешь собирать? Вано, на. Повернул я на то, что впереди нас должен. Що ми зайдемо? Там взагалі була тропінка. Хто щось знайде, кричіть. Я тоже он нахожу, блядь, миллион. Вирвало дерево нахуй. Оу! Все сюда! Все сюда! Все сюда йдіть! Куда ты бежишь, я пошутил. Оу! Що там? Ти що-то знайшов? А що це за гриб? Ти знаєш? Смотри, какие это ужасные. Ярик. Well, it's good. Да ну, если ты не знаешь, зачем их брать? Вот, насобирай, смотри, какие хорошие. Она даже ветку гриб съела. Щось, що-то він якийсь стрьомний, я не хочу його брати. Да вообще. Що це за гриб? Вообще, да. Такий грибочок. І тут такенький. Бах. Два килограмма грибов, типа А нормально. заморозить? Да успокойся. Ну, посиди так, вот сюда. Ты не выше, я ниже.
Та це нормальні гриби. Не знаю. Пахне грибом. Бать, коропом нахуй з болота. Де пень? А ну Ні, розріж його. грибом пахне. Розріж Точно його. грибом. Ну цей, що ти знайшов, нормальний. То маховік, да. Да, це хуйово. Ото. А це що, половик? Он А, з його червями, да? черві, да? Черві внутрі. Бля, ні, ну це я думаю нормальний стопудово, да? Та Тебе це теж нормально. такі? Ну, конечно. Ну, ви поляну тупо не. Так їх там много в той стороні, нам Ну треба це було хуй, ті- що це за гриб, а ну? Дай я Де? щелкну. Оце. Покажи. Де таких дохуя бачу? Ні, ну я один взяв. Ні, А ну, що це? Щелкну. Та щелкни його, блядь. Викинь його. Та лежить. Коротше, почався дощ, будемо ховатися. О! Що там? Короче, знаходимося ми в землі Баден-Вюртемберг. Собираємо гриби. Мені кажеться, що я собрав не ті, що треба. Такі якісь вони стрьомні, но по местным законам можна собрати не більше 3 кг на чоловіка. Ну я там собрав грам 200. Тут є даже якісь книжки. По виживанню. Magic Girls. Ёпта. Кто-то тут, блядь, время проводить. Непонятно як. І от така, короче. Можна і заночувати. Короче, нема тут ніхуя грибов, тільки така. Такі от приколяси. Бля. Фу. Фу. Це у нас для животних зроблено. Кормлять їх. А от я такий гриб знайшов, но я не знаю, який він. Хороший чи ні. І вон там, якщо видно. Зараз подивимося. Короче, будем заканчивать наш поход, блядь, начался дождь. И сыпемся по домам. Ванек, прокомментируй сегодняшнюю нашу операцию. Грибов мало. А таких нет. Мало чи їх взагалі немає? Вообще немає.
Что мы по домам сыпемся? Окей. Покер. Покер? Покер, да, какой говорит? Ну, давай. Че не? Давайте покерок послушаем.